Всім доброго дня. Ми повинні терміново відреагувати на ту ситуацію, яка склалася після ухвалення рішення Конституційного суду за поданням групи народних депутатів щодо окремих положень закону про запобігання корупції за статтею 366.1 Кримінального кодексу України. Справа не тільки в цьому рішенні, а загалом в цілеспрямованих діях певних осіб на підрив суспільного договору в Україні та на створення реальної загрози національної безпеки та оборони нашої держави. Ми повинні не допустити ані того, щоб цю проблему почне вирішувати вулиця на свій розсуд, ані того, що це або якесь інше рішення Конституційного суду буде використано ворогами України для дискредитації нашої країни за кордоном. Демонтаж контролюваних функцій Національного агентства з питань протидії корупції та кримінальної відповідальності за свідоме порушення вимог законодавства при декларуванні ніколи не буде сприйнятим нашим суспільством, а також нашими партнерами в Євросоюзі. Ми з вами вже отримуємо чіткі сигнали. Маємо зараз проблему навіть із тим, щоб втілити в життя результати місцевих виборів. За повідомленням НАЗК, без знесених цим рішенням Конституційного суду повноважень по проведенню спеціальної перевірки не можна призначити обраних осіб на посади в органах місцевого самоврядування, наприклад, секретаря місцевої ради або голови місцевої ради. Тому потрібно детально працювати усю проблематику, яку, на жаль, ми отримали після рішення Конституційного суду України. Одразу скажу про головне, щоб ні у кого не було навіть найменшого сумніву, система електронного декларування в Україні буде працювати. Законопроекти для її поновлення мають бути підготовлені і направлені до Верховної Ради як невідкладні. Ну, я думаю, ви знаєте, чесно кажучи, я не хочу про всі ці тези говорити, тому що у нас дуже мало часу. Хочу, щоб у нас почався діалог, і найголовніше, щоб ми вийшли з рішеннями після нашого сьогоднішнього засідання Ради національної безпеки і оборони. Тому головні питання, чому взагалі з'явилось дане рішення Конституційного суду України, які мотивації бачаємо в цьому рішенні ми, яка законодавча база попала під рішення КСУ і чому саме. І, чесно кажучи, хочу сказати від себе, ці моменти впливу на роботу Конституційного суду України. Тут я хотів би з проханням звернутися до наших правоохоронних органів, щоб ми отримали всі, в принципі, деталі, які привели до цього рішення. І, в принципі, за останні місяці те, що ми з вами бачимо, роботу Конституційного суду, їх рішень тощо. Давайте все обговоримо, а потім приймати будемо рішення.